Серед кандидатів – 90-річний Вадим Серцев, який займається озелененням Миколаєва більше 20 років. Чоловік за свої гроші і власними руками висадив понад 22 тисячі дерев та кущів. Емоції переповняють, як говориться, душу. Емоції переповнюють. Ця нагорода дуже почесна. На цьому зупинятись не буду. Свої перші дерева я посадив більше 75 років тому. Але останні дерева я ще не посадив. В цьому році брав особисті зобов'язання до Дня міста посадити не менше 230 штук дерев. Посадив 250. Також звання почесний громадянин міста Миколаєва отримали олімпійська чемпіонка Ольга Харлан, директор українського муздрамтеатру Микола Берсон, директор Миколаївського муніципального колегіуму Сергій Січко, ректор Чорноморського університету імені Петра Могили Леонід Клименко. Та посмертно звання присвоїли колишньому депутату Миколаївської облради, екс-директору Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Миколі Кравченку та секретарю міськради 2006-2013 років Володимиру Коронюгіну. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.